І от у нашій студії вже з'явилися дві прекрасні панянки з команди Освіторії. Це Анна Сидорук і Ірина Плішакова, які якраз розкажуть нам, як же допомогти дітям, які прожили в дитячих будинках, адаптуватися до дорослого життя. Так, ми у нас в команді глибоко переконані, впевнені в тому, що дійсно кожна дитина має право на доступ до якісної освіти. Ось і тому дійсно у нас є ціла програма, проєкт, за допомогою якої діти можуть в будь-якій точці країни, незалежно від того, чи вони в інтернаті знаходяться, чи це дитина в родині, чи це дитина з сільської школи чи з гімназії, вони можуть дистанційно, онлайн підготуватися до ЗНО. Тому що дійсно, от ви правильно зазначили, є навіть таке аналітичне дослідження СЕДОС, де чітко показується те, наскільки великий відрив від, наприклад, показників ЗНО дітей, які виховуються в родині, які можуть дозволити собі репетитора, і дитини, яка в інтернаті займається, просто в інтернаті, і не може дозволити. І дитина, яка навчається в сільській школі, чи міській школі, чи це міська гімназія, чи це ліцей, чи звичайна школа. Тобто, насправді, доступ до якісної освіти не зовсім рівний, а при цьому на ЗНО рівні всі. Всі мають одні й ті самі умови, один час, один предмет, одну програму. Тож яким чином ви вирішили допомогти у цьому? Так, оце Ірина розкаже. У нас ціла комплексна програма, саме як ми працюємо в інтернатах. Так, в нас дуже гарна є програма. Ми її втілюємо вже третій рік поспіль. Програма показала дуже класні результати, дуже надихаючі. Спочатку ми їдемо в інтернати і проводимо, ну, спочатку знайомимось з адміністрацією, тому що ну це дуже велика, ну не те, щоб проблема, але не всі директори інтернатів хочуть співпрацювати. Ну, знаєте, це буває зайвий такий клопіт іноді. Але ну дуже багато таких мотивованих людей, які хочуть допомогти своїм дітям. Отже, спочатку ми приїздимо і проводимо мотиваційні тренінги. Показуємо відеоролики, розповідаємо, що вони дійсно можуть. Розповідаємо про те, що вони унікальні і в них є можливості. І ми можемо їм допомогти в цьому. У нас є сайт, де записані лекції з чотирьох предметів підготовки до ЗНО. Вони можуть самостійно. Які саме предмети? Українська мова? Да, українська мова і література, історія України, математика і англійська мова. Ми долучили до нашого проєкту дуже класних і сучасних педагогів, кандидатів наук. Людей, які, знаєте, які у нас є людина, яка допомагала складати ці ЗНО. Тобто вона знає, як працює ЗНО. Я так розумію, що все це ентузіазм, так? Безоплатна ініціатива вкладачів. Ні, ми трошки їм сплачуємо. Звісно, це не покриває їх повністю там ринкову вартість їх години роботи. І в основному це можна дійсно сказати, що це ентузіазм і їх така соціальна відповідальність, їх бажання змінити щось в цій країні, але трошки, звісно, сплачуємо. Склав ЗНО, потім такий подумав. Щось важкувато. Піду, я допоможу цим дітям здавати. Ну, насправді так. А для того, щоб діти визначилися, яку професію їм обрати, я знаю, у вас також є проєкт. Так, і це входить в рамки нашого проєкту. Вони вже послухали тренінг, вони послухали лекції. У нас ще є додаткові вебінари. Тобто онлайн ми готуємо тих же дітей до ЗНО. Так. І ще ми додаємо нашу профорієнтацію. Ми працюємо з сучасним тестом Магеллану університет. Діти самостійно його проходять і далі вже ми їм допомагаємо визначитись. Тому що діти, ну як зараз, діти вступають до вищих навчальних закладів або для батьків, або за компанію з друзями, або тому що навчальний заклад десь знаходиться на сусідній вулиці. Ну або ж трендові професії, які ну, у нас такої популярні просто. А за допомогою тесту вони бачать, що їх можливості, їхні сильні сторони. Вони розуміють, що якщо я хочу бути журналістом, ну мені ще треба додати чогось, там, вербальних здібностей, чи там вміння спілкуватися з іншими людьми. Тест дуже себе гарно показує, і ми бачимо, що ну, от, на прикладі цього року 55% дітей обрали професію за покликанням. Розумієте, яка це цифра? А раніше найбільша амбіція була це обласний центр. Тобто це мрія вступити до обласного центру. Наприклад, той же самий приклад Смарагдове місто. Так, у нас є учениця, яка пройшовши нашу програму, це наша гордість найбільша. Вона
пройшовши повністю нашу програму, вебінари, профорієнтацію, все комплексно, вступила до одного з найкращих вузів нашої країни, в Києво-Могилянську академію. Які от основні причини цієї соціальної ізоляції в інтернатах от ви для себе віднайшли, коли працюєте з подібними проєктами? Соціальна ізоляція, що можемо сказати? У нас у всіх є таке розуміння, ну принаймні у нас було, так, я говорю про себе з ринку. Ми думали, що діти в інтернатах, вони такі загартовані до життя, так, їх там життя складне, вони до всього готові. А насправді це не так, бо діти, знаходячись в інтернаті, вони їм приготують, їм принесуть там попраний одяг. Як вже там він попраний, так, і що приготують, то інше питання, але дітей не допускають на кухні. Зазвичай вони не вміють готувати, вони не вміють якось себе елементарно, ну, навички самообслуговування деколи навіть відсутні. Вони ізольовані і вони співпрацюють з тими викладачами, які там є, в них фактично немає якогось зовнішнього... Замкнуте коло, замкнуте коло, так. Ось, і... Тут ще досить таким класним і важливим інструментом є, от в нас є програма, яка, власне, покликана з цим якось боротися і допомогти дітям. Проект називається «Перша професія», і це наш найдовший, найстарший проект. Він ще виник до заснування спілки, як така приватна, гарна ініціатива нашої голови Зої Литвин. От, суть полягає в тому, що ми в інтернаті відкриваємо професійні гуртки за різними напрямками. Це можуть бути пошив і ремонт взуття. Столярний, кулінарний, щоб не кидали макарони в холодну воду. Так, це дійсно так і відбувається. Також крій та шиття, в'язання, візаж, перукарське мистецтво. Ну, візаж, напевно, від дівчаток відбою просто немає. Так, так, для них дійсно це дуже класно. А при цьому дівчинка, закінчивши ці курси, вона зможе там на весілля робити візажі, подружкам. Настільки професійно, так? Так, це справді професійний гурток. І діти, наприклад, на пошив та ремонт взуття, у нас діти навчаються, там хлопчики від 11 років, вони вже дійсно можуть відремонтувати взуття, вони можуть пошити собі зимову пару дутиків. От, і це дійсно такі практичні навички, які з дітьми залишаються на все життя. Талановитих дітей дійсно дуже багато в інтернатах, і ще що важливо, це їм показати правильний приклад, так, правильну якусь рольову модель. Бо, наприклад, коли діти спілкуються ну, в цьому замкненому колі, так, де ну, можуть бути якісь проблеми там. А коли до них приходить ззовні вчителька, яка гарно виглядає, приємно пахне, гарно розмовляє, в неї все окей в житті, в неї є родина, є діти, захоплення, хобі, і все в неї добре, то діти, вони трошки бачать інші, ну, інше життя, і вони до цього прагнуть. Вона розуміє, що а, ну, то якщо я навчусь, якщо буду працювати там перукарем, то, в принципі, теж в мене все може бути добре. Варто показувати все на власному прикладі. Так. Дівчата, ми вам дуже дякуємо за цікаву і цінну інформацію. Бажаємо розвитку вашим проєктам. І хочеться нагадати, що у нас на гостинах були Анна Сидорук та Ірина Плішакова з команди «Освіторії». Дякуємо за запрошення. І вам дякуємо. Продовжуйте в тому ж дусі. Так само, як будемо продовжувати і ми «Ранок з культурою». Тому залишайтесь з нами. Поїхали далі.